12 березня пройшов літературно-мистецький конкурс «Моя ти доле молодая», присвячений 205-літтю з дня народження Тараса Шевченка. Конкурс організовує кафедра української філології, теорії та історії літератури спільно з Центром українських студій ЧНУ імені Петра Могили. У заході брали участь студенти, які читали не тільки поезії відомого митця слова, а й свої власні вірші. Оскільки Шевченко – це свобода, це творчість, це креатив, це політ думки, це емоція, тому ми вирішили сьогодні оголосити сьогоднішній день святом всіх творчих людей. Ми запросили тих, хто хоче поділитися своєю авторською поезією. Студентка 4-го курсу спеціальності «Українська мова та література» Анастасія Слободянюк стала переможницею минулорічного конкурсу і прийшла випробувати свої сили знову. Сьогодні буде розповідати вірш Шевченка та власну поезію під назвою «Весна, яку перемогла війна», присвячену теперішній ситуації в Україні. Дівчина розповідає, що саме мотивує її до участі в конкурсах. По-перше, я люблю дуже виступати. По-друге, я дуже люблю українську мову та літературу, і мене це зацікавило ще давно. Учасників конкурсу оцінювали журі, до складу якого входили медійні особистості Миколаєва, випускники кафедри української філології, теорії та історії літератури, ведучі Національної суспільної радіокомпанії Миколаєва Світлана Вовк та Денис Бобков, а також мисткиня Світлана Чебанова. За результатами перше місце посіла студентка 346-ї групи Еліна Курінна. Окрім цього, на заході відбулось нагородження учасників квесту «Увага, розшук», який пройшов у стінах Могилянки 5 березня. Юлія Шевчук, Анастасія Кускова, Петро Могила тебе.